Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимось, як на мене, дуже цікаву модельку. Це машинка Pierce Aero, модель 133, 1929 року. Це марка, виробник марки Dongguan. Марка зареєстрована ця в Ліхтенштейні. Ось тут є напис Філателі Ліхтенштейн. Для цієї фірми, я так зрозумів і знайшов інформацію, що виробник Solido. Та фірма Solido виробила для цієї марки Dongguan з Ліхтенштейна. Це лімітована серія. Тут написано, вироблено 5 тисяч штук таких всього. Це номер в мене 662. Ось тут артикул ще є. І цей номер 662. Досить якісна, гарна машинка, дуже гарно дивиться. І давайте зараз її виймемо. Вона в коробочці і в боксі, на підставочці. Ось, виймаю зараз її. Сама фірма Pierce Aero, вона з 1901 року випускає автомобілі, мотоцикли та велосипеди. Засновник її Джордж Пірс, американець, штаб-квартира була в Баффало. Ось така гарна тут коробочка, тут такий задній фон ще є машинки. Ось тут досить гарна коробочка. Цю фірму придбав Студебекер в 28-му році. 1928. Ось. А в 29-му році вже випустив нову лінійку продуктів. І серед них машини двох моделях, 133 та 143. Цей номер моделі, це означає колісну базу. 133 модель, ось ця, була доступна в 12 стилях кузова. Були і кабріолети, фаетони та далі різні були. Ось. І таку машину колись мав президент Уругваю. Ось така гарна машинка. А в п'ятницю 13 травня 1938 року компанія Pierce Aero була розпродана з аукціону, збанкрутувала. Ось така коротенька історія. Давайте тепер роздивимось машинку. Дуже гарна. Все в неї, що є начеплено на кузові, на крилах, все окремі детальки. Тут фари такі гарні, великі. Такі скло рифлене. Такі має полосочки, як справжні фари. Дуже гарно зроблена решітка радіатора. Ось. І є тут на решітці такі значки. Якісь. Ось емблема на радіаторі
Емблема фірми, стрілець такий. Ось, може, бачите. З луком, стріляє з лука. Ось, гарна така моделька. Ось, колеса дуже гарно, колісні диски на спицях ще, ковпаки вчеплені, гума з боку біла, має білу полоску. Ось, досить гарно зроблено. І тут ще додаткові фари є. Тут запасні два колеса є. Тут таке на колесі спеціальне кріплення, яке тримає його. І тут на ньому дзеркало є бокового огляду. Це все окремі детальки, як я вже казав. Також ручки на дверях, окремі детальки. Підніжка тут. Є тут також такі дві решіточки, щоб вставати, також окремими детальками. Так гарно пророблені. Йдемо далі. Тут ззаду такий багажник, чемодан такий, валіза, задні стопи. Такі вони великі з трьох ліхтариків. Поворот, стоп і задній хід. Вони оці всі окремі детальки. Бампер окремою деталькою. Горловина баку видно. Ось тут. Ось. Гарно все пророблено. Гарний колір. Це мав бути колір червоний рубіновий і тілесний тут. Тут дуже гарно пророблений салон. Не знаю вам, чи буде видно. Профарбований, все гарно. Салон також там такого тілесного кольору. Або кава з молоком ще. Ось. І червоним профарбоване, там все такі вставки ніби. Ось всі видно детальки, карти дверей гарно пророблені, ручечки там видно на дверях. Так, водій від пасажирського салону відгороджений, там стоїть перегородка така. Ось, на перегородці є така ручечка, щоб триматися. Вона ось вам там видно. Дуже гарно все пророблений салон. Ось така гарна машинка. Зараз я її ще знімлю з підставочки і подивимось, що там в неї знизу є. Так, ось я її зняв з підставочки. Давайте глянемо знизу. Ну, знизу є тут імітація заднього мосту, газовивідної системи окремою деталькою йде тут глушник. І такий колір та й хромований він. Ось ресори видно. Ну, досить гарно зроблено. Є напис, пише Pierce Arrow модель 133 1929 року. Ось гума з візеруночком. Ось така гарна моделька.
Давайте подивимось її ближче зараз. Огляді у нас була моделька Pierce Arrow модель 133 1929 року, виробник Дон Гуан. До зустрічі!